Створення Іршавської об'єднаної громади вже на фінішній прямій. Трохи більше, ніж за місяць, тут відбудуться вибори голови та депутатів. Ну а після оголошення результатів на Іршавщині з'явиться перша територіальна об'єднана громада. Ініціативу об'єднатись проявили місто Іршава та села Собатині Лози. Безліч дискусій, громадських обговорень і нарешті рішення прийнято. Чекати на зміни залишилось всього нічого. Місцеві таку ідею підтримують. Кажуть, без сумніву, ці зміни будуть лише на краще. Обов'язково. Я буду приймати участь і буду голосувати. Но я надіюся, що має змінитися на краще. Думаю. А там час покаже. Вже сформована територіальна виборча комісія. Незабаром почнуть формувати і дільничні. Буквально за кілька днів розпочнеться реєстрація кандидатів. За словами Іршавського міського голови, люди досить активно цікавляться майбутнім життям нової громади. Люди цікавляться, люди питають, чи дійсно це все відповідає, що буде подвоєно бюджет, що громада буде мати не тільки фінанси і вигоди, але і територіально щось виграє. Наскільки права громади будуть забезпечені у сфері користування земельними ресурсами. На позитивні зміни розраховують вже в наступному півріччі, адже з'являться додаткові надходження до бюджету, які можна буде витратити для вирішення проблемних питань, які є на часі. Дуже великі розрахунки на те, що із поповненням бюджету міської громади вдасться зробити значний об'єм робіт, особливо по тих, які потребують значних фінансових вкладень, і таких, які минулі роки ми робили дозовано. Тобто це роботи по спорудженню, по будівництву інженерних комунікацій. Вода, каналізація, водовідведення дощових вод. Переймають тут і досвід вже сформованих громад, адже система управління дещо зміниться, потрібно буде відпрацювати і механізм розподілу коштів. Активно співпрацюємо із Тячевом, консультації проводимо по тому, який штатний розпис, які необхідні зміни в структурі проводити, що стосується громад. Ведемо консультації із управлінням освіти, з охороною здоров'я, що перейде до міста, яким чином це утримувати. У плані фінансування обділеним не залишиться ніхто, адже розвиток громади в цілому залежить від розвитку і кожної територіальної одиниці цього об'єднання. Все так зв'язано, міська інфраструктура, інфраструктура села Собатина, це ж дуже близько, це все рядом. То, що у них недобре, впливає на нас, що у нас недобре, впливає на них. Роблячи дорогу в Лозі, ми автоматично десь легковий транспорт може десь об'їхати, люди собі вирішать, ми поїдемо, допустимо, по цій дорозі, ми в Лозі щось зробимо. Тобто є великі надії і те, що ми і соціальну сферу села Лоза, безумовно, підтягнемо, так же, як і міста. Тобто всі об'єкти освіти, всі об'єкти культури, об'єкти, що стосуються охорони здоров'я, вони будуть фінансуватися по одинаковим критеріям, скажімо так. Цілком можливо, після створення першої спроможної громади на Іршавщині інші села стануть більш активні та розпочнуть свій шлях до об'єднання.